Слава Україні! Триває 266-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог не припиняє обстріли позицій наших військ та населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Протягом доби російські окупанти завдали 2 авіаційні, 3 ракетні удари та здійснили понад 13 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ракетного ж удару завдано по об'єкту цивільної інфраструктури міста Запоріжжя. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку – з артилерії різних типів. По районах населених пунктів – Стрілеча, Глибоке, Мороховець, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Білий Колодязь, Бочкове, Мала Вовча та Комісарове. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з різнокаліберної артилерії. По районах населених пунктів – Кислівка, Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Андріївка, Греківка, Макіївка, Невське та Терни. На Бахмутському напрямку – з танків та всього спектру артилерії. По районах населених пунктів – Спірне, Яковлівка, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Зеленопілля, Курдюмівка та Озарянівка. На Авдіївському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах Кам'янки, Авдіївки, Первомайського, Невельського та Мар'їнки. На Новопавлівському напрямку – з артилерії різних типів. По районах населених пунктів – Вугледар, Богоявленка, Причистівка та Золота Нива. На Запорізькому напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії. По районах населених пунктів – Новопіль, Тимирівка, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Білогір'я та Щербаки. На Херсонському напрямку безпосередньо від вогню ствольної та реактивної артилерії постраждали населені пункти Нікополь та Червоногригорівка Дніпропетровської області. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати втрат на території України. Так, в результаті вогневого ураження району зосередження противника 15 листопада у населеному пункті Денежникове Луганської області втрати ворога склали близько 50 осіб загиблими та пораненими. Також підтверджено ліквідацію 8 окупантів та поранення 16 озброєних осіб 9 листопада в районі міста Амвросіївка Донецької області. В результаті дій сил оборони пошкоджено залізничний міст в районі населеного пункту Чернігівка Запорізької області. Це унеможливлює використання споруди в інтересах російських окупантів. Підтверджено успішне вогневе ураження місця розташування особового складу противника 15 листопада в районах населених пунктів Скадовськ, Новомиколаївка та Нова Маячка. Інформація щодо кількості втрат загарбників уточнюється. У Мелітополі відключено трансляцію каналів російського телебачення. Також у місті фіксуються значні проблеми з водопостачанням. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала по ворогу 2 удари. Під ураження потрапили 2 позиції зенітних ракетних комплексів противника. Воїни ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки та 2 склади боєприпасів російських окупантів. Підтримуємо Збройні Сили разом! Переможемо! Слава Україні!